Із 43-річним військовослужбовцем Василем Шевчуком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Переселення переселенців, де розмістять понад 200 внутрішньопереміщених осіб, які мешкають у хмельницьких школах. У Хмельницькому підготували палати на випадок холери. Де і скільки? На початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України на війну 43-річний Василь Шевчук пішов добровольцем, розповідає дворідний брат загиблого Віталій Дзяворук. Він 24-го прийшов і сказав, що все, ми тебе залишаємо, ти будеш в нас пулеметчиком в теробороні. А він каже, то я ще піду, скажу дружині і візьму зубну щітку, бо мені багато не треба. От пішов. Ми з ним були, скільки, три місяці ми з ним пробули. Такий цікавий, веселий хлопець був, постійно чимось цікавився, якщо щось не так, сперечався. За словами головного сержанта роти Сергія Орлова, загинув Василь Шевчук під Слов'янським напрямком під час ворожого артилерійського обстрілу. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. О, Господи, помилуй! В нього рідних нікого не було, він був сирота. Батько, мати померли вже раніше. І така тяжка біда, нас спілкала, так довго йшов додому, цілих півтора місяці сльози рідних. От тепер похоронимо, будемо мати куди прийти і поплакати. У загиблого залишилась дружина та двоє синів. Василя Шевчука в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Куди переселятимуть понад 200 внутрішньопереміщених осіб, які зараз мешкають у 4 навчальних закладах Хмельницького, остаточно не вирішили. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак. За його словами, людей із цих 4 навчальних закладів переселятимуть через підготовку хмельницьких шкіл до нового навчального року. Першу до 1 липня мають вивільнити гімназію номер 1. Інших 3 школи – до 1 серпня. Валентина Олексіївна з Краматорська з 12 квітня мешкає у Хмельницькій гімназії номер 1. Ми задоволені, що тут у нас м'яка постіль. Не на підлозі спимо. Нам сподобалось тут. Люди добрі. А ось невідомість, що далі буде, дуже напружує. Сказали, що до 1 липня, а що далі буде – не знаємо. Ганна з донькою Алісою з Донеччини. Вони 2 місяці мешкають у Хмельницькій гімназії номер 1. Нас зустріли дуже тепло, і люди тут неймовірні, відносяться до нас дуже гарно. Якщо не виженуть, поки тут, поки нічого не знайшли. Нікому, мабуть, не подобається цей стан підвішений, але треба якось, ми тримаємось на позитиві. Близько 100 переселенців у 12 навчальних аудиторіях нині мешкає у Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького, каже директор закладу Святослав Рятошняк. Фактично з березня місяця ми почали приймати перших переселенців. Ми виділили практично всі аудиторії на 3 поверхах, які є великими, де можна було розмістити або ліжка, або розкладачки. Ось і в кожній аудиторії проживає 10 чоловік. До кінця червня вони мають бути переселені в умови кращі і які передбачають довгострокове проживання. 200 внутрішніми переселенцями у 2 навчальних закладах Хмельницького опікується благодійна організація «Шанс на життя», каже кураторка хабу організації у гімназії номер 1 Ольга. У нас попросили до 1 липня звільнити заклади з освіти. Нам показували декілька приміщень. 2 із них в жахливому стані, там ми просто не встигнемо зробити ремонт. І ще нам одне запропонували, але поки що не підтвердили геть нічого. Ми дуже хочемо, щоб нам надали якесь приміщення, щоб надалі залишатися з цими людьми. За словами заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака, переселенці зупинялись у закладах освіти громади з перших днів повномасштабного військового вторгнення Росії. Найбільше навантаження на них припало на початок березня, коли для розміщення переселенців задіювали 48 закладів освіти. Нині переселенці залишились у 4 навчальних закладах, каже Михайло Кривак. Ми шукаємо для них інший прихисток. Ми вже розглянули кілька локацій, вже маємо певні якісь уявлення, куди ми переселимо цих людей, підготувавши попередньо
ці приміщення. Перше завдання – це переселити людей із першої гімназії. З інших навчальних закладів можна буде пізніше, скажімо, до 1 серпня їх переселити. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницький центр надання адміністративних послуг у Хмельницькому – єдиний в Україні, який працює 7 днів на тиждень. Про це Суспільному розповів начальник ЦНАПу Олексій Хохлов. За його словами, зараз починає відновлювати свою роботу бізнес. Найбільше звертається, щоб відкрити фізичну особу підприємця, змінити вид діяльності. Воєнний період він змінив певну категорію тих видів робіт. Це більш орієнтоване на ті питання, що пов'язані з Збройними силами України. Це той бізнес, який переїхав до нас, ми також комплексно вирішуємо, надаємо всі питання реєстраційного характеру, щоб не було ніяких зволікань. І також це питання відновлення роботи, зміна керівництва, так як керівників, тому так як тому частина бізнесу є сьогодні ще за кордоном, можливо, хтось перебуває. Олексій Хохлов каже, за час повномасштабного вторгнення три ЦНАПи, які діють на території обласного центру, разом із управлінням праці видали 34 тисячі довідок внутрішньо переміщеним особам. За його словами, вимушені переселенці можуть отримувати кілька послуг в центрах за один візит. Найбільш актуальне питання – це надання довідки внутрішньо переміщеної особи, оформлення документів на компенсацію, як і для дорослого, так і для дитини. Далі це питання включення в реєстр тимчасового житла особи, які особи, які надають на безоплатній основі. Далі це компенсація для власників житла, в яких переживають внутрішньо переміщені особи на безоплатній основі. Це надання статусу дитини, яка постраждала від воєнних дій. Також це надання компенсації відповідних при оформленні інвалідності від вибухонебезпечних предметів. Станом на 21 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 34 тисячі 100 російських військових. Противник втратив 1496 танків та 3606 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 752 артилерійські системи та 239 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 216 літаків, 181 гелікоптер та 130 крилатих ракет. За 118 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 14 кораблів та катерів. Палати для хворих на холеру підготували у Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це Суспільному розповіла лікарка-інфекціоністка Оксана Сторожук. Ми знаходимося в одній з двох палат, які на сьогоднішній день розвернуті для прийому хворих із холерою. Тут знаходяться два спеціальних ліжка для хворих, знаходяться всі необхідні ємкості для замочування, вимірювання випорожнень біоматеріалів, забору матеріалів і надання першої невідкладної допомоги. У цій палаті два ліжка, вона двомісна. Загалом, розповідає Оксана Сторожук, таких палат готують дві кожного року. В цьому році в зв'язку з такою обстановкою в нашій країні, війна, іде міграція населення, ми чуємо про те, що робиться в Маріуполі, де відсутні санітарні умови, можливі захворювання на холеру. Причому Маріуполь – це таке місто, яке завжди було в групі ризику. І на сьогоднішній день ми готуємо, крім цих двох палат, що в нас є, ми готуємо на випадок масового поступлення, поки що це відділення. Тут можливо лікувати до 20 хворих. Розрізнити в побуті холеру неможливо, каже Оксана Сторожук. І тому при перших ознаках кишкової інфекції необхідно звертатись до спеціаліста. Це кишкова інфекція, яка характеризується діарейним синдромом, проносом, блювотою і вираженим зневодненням. На сьогоднішній день схожу клініку має ротавірусна інфекція у дітей. Вона теж характеризується такими фактично симптомами, крім того, що при ній може бути висока температура при холері. Тому розрізнити в побуді дуже важко, і ми рекомендуємо, коли є ознаки кишкової інфекції, все-таки звертатись до лікаря. Наразі, додає Оксана Сторожук, у Хмельницькому та області випадків холери не фіксували протягом кількох десятків років. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Гаряче на передову. Як у лісництві готують супи швидкого приготування для українських бійців?
аби злива не застала на заваді. Де в обласному центрі розчищатимуть водовідвідні канали, аби не було затоплень. Прибери після себе. Як іде у Хмельницькому зробити свій внесок у збереження екології? Так роблять сухий гречаний суп з грибами три лісокультурниці з Зіньківського лісництва. Вони важать та фасують сушені овочі для українських військових на фронт, розповідає працівниця Марія Сенчишина. Є тут зелень, листя, сіль, перець і мівіна. Це в нас денна суповий набір. Потім в нас ще є картопля, гречка, а цибуля, морква і ще цибуля. Овочі для таких сухих супів та борщів вирощують у лісгоспах області, розповідає директор державного підприємства «Ярмолинецьке лісове господарство» Іван Кирилюк. За його словами, 3600 наборів відправили на передову безкоштовно. Ми чекаємо сезону збору овочів. Тобто, ну, свій овоч підходить по різному терміну. До прикладу, кріп вже підійшов, петрушка підійшла, ми зараз за суницею запрягаємось і сушимо цей вид продукції. Висушують і фасують овочі у Зінькові, коли збирають їх урожай, каже Іван Кирилюк. Зараз тут сезон суниці. Її також висушують у спеціальних апаратах, розповідає працівниця Зіньківського лісництва Віта Котик. За її словами, після суниці сушитимуть гриби та овочі. Потім білий гриб, суниці ми вже тону висушили, досушується. Потім буде поступати продукція побічного користування, морква, буряк, картопля, цибуля, і в процесі будемо пересушувати. Но перед цим у нас був урожай ще попереднього року, 21-го, ми його весь переробили і запакували супові і борщові набори. День сухих наборів лісокультурниці можуть запакувати від 180 до 200, каже Марія Сенчишина. Такий суп потрібно варити. Кидаєш на воду. Радше минут 20 і суп готовий. Іван Кирилюк розповів, що на фронт військовим лісгосп відправляє також тушонку та каші з м'ясом, на яких написане звернення до воїнів. Український воїне, черпай сили, тобто бери ложку, їж кашу з м'ясом і бий ворога. Як каже Іван Кирилюк, підприємство планує встановити фасувальну лінію, щоб збільшити виробництво супових наборів для військових. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 3 мільйони гривень цьогоріч взяли на утримання водовідвідних споруд із міського бюджету. Це на 830 тисяч більше, ніж минулого року. Про це розповів виконувач обов'язків начальника управління комунальної інфраструктури міста Василь Кабальський. За його словами, у час сильного дощу, коли не встигає вода стекти, можуть утворюватися тимчасові потопи. Перед дощами планують регулювати рівень річки Південний Буг, аби не було підтоплень. Розчистку водовідвідних каналів цьогоріч проводитимуть у таких місцях. Це в нас вулиця Вокзальна. Ринки наші. На даний час там проводяться роботи щодо усунення даних підтоплень, проводяться ремонтні роботи щодо прочистки водоканалізаційної мережі, водовідведення. Також проводяться роботи щодо розчистки водовідних каналів, завершені роботи по вулиці Зарічанській. Плануються роботи далі через вулицю Свободи, також по вулиці Зарічанській, з виходом канави в річку Південний Буг. В той рік піднімався рівень річки Південний Буг. І водовитоки, які виходять в річку, вони були в воді. Щоб це не відбувалося, в поточному році нами було проведено ремонт водопропускної споруди на річці Південний Буг. Акцію «Плогін з прибирання сміття» провели учасники Хмельницького молодіжного центру у мікрорайоні Гречани навколо невеликої штучної водойми. За словами учасників, мали на меті привернути увагу людей до чистоти довкілля. Акцію розпочали традиційно з руханки. Важна декілька разів присісти для того, щоб ви відчули свої колінця. Павло Возденецький – фахівець з комунікації Європейського молодіжного водного парламенту, ініціатор акції «Плогіну», яка поєднує у собі фізичну активність, як-от пробіжки та фізичні вправи, та прибирання сміття. Каже, що суботи проводять прибирання у цьому місці. Прибираємо сміття. Тут буквально каша була на поверхні води з пляшок. Ми, небайдужі хмельничани, допомогли нам з човном. Ми витягуємо щосуботи за допомогою човна пляшки. Тут вже залишилось їх досить мало. Учні вищого професійного училища номер 4, столяри, виготовили з дерев'яних піддонів ось такі урни. Ми їх встановили. 16-річний Михайло Ільмінський кілька днів тому переїхав до Хмельницького з Луганської області. Каже, одразу знайшов собі нових друзів, від яких дізнався про акцію. Вони сказали, не хочеш піти з нами? Я сказав, давайте, а чого б ні. Тим паче, в мене є досвід благоустраювати нові майданчики.
У рідному населеному пункті ми зачищали територію, ми вирубували дерева, виносили каміння. Дар'я Яковлева навчається у НВК номер 7 та близько року бере участь як волонтер у різноманітних проєктах Хмельницького молодіжного центру. Каже, основний меседж акції – прибирати сміття після себе. Насамперед, це просвітницька діяльність, і хто як не ми, будемо робити певні суви в цій темі. І своїм прикладом я показую своїм друзям, своїм одноліткам, що можна так робити, і заохочую цим самим інших. Дуже багато сміття, тому що тут сюди не добираються комунальники і не встигають прибирати, а люди за собою не прибирають. Спеціаліст молодіжного центру з напрямку екології Іван Попов розповідає, акція «Плогін» започаткована ще минулоріч. Тоді робили прибирання з пробіжками на набережні міста. До прибирання навколо озера у гречанах вирішили долучитися, коли про нього дізналися від Павла. В них тут проходить кожної суботи в 12-й годині прибирання. Ну, це люди, які містяни, хмельничани, які хочуть просто долучитися. І ми з Павлом домовилися, що ми зробимо тут і допоможемо трошечки допомогти облагородити чудове озеро. На жаль, є багато несвідомих громадян, які стоїть урна, але вони викидають, на жаль, на землю. Тому ми хочемо цим показати людям, що насправді не викидайте в озеро, ну така чудова, чиста, кристалічна вода. Каже, після завершення війни планують разом з місцевою владою зробити благоустрій території, запустити у водойми спеціальні рослини для її очищення та створити парк для відпочинку. Під час акції зібрали 10 мішків сміття. Загалом, кажуть організатори, від березня провели 10 акцій з прибирання, на яких загалом зібрали понад 100 великих мішків сміття. Леся Боровець, Світлана Крентовська, новини на Суспільному, Хмельницький. У Хмельницькому гуфі-центр запровадили щотижневі заходи, які підвищують екологічну свідомість хмельничан і приїжджих. Екологиня офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Єлизавета Хитрук розповідає, які відходи небезпечні і чому їх не можна викидати на смітник. Найпоширеніші небезпечні відходи, які викидають наше населення, це батарейки, протерміновані ліки, якась побутова техніка, наші гаджети, також ртутьмісні матеріали, тобто лампочки і термометри. Батарейки, вони є небезпечними, тому що вони містять отруйні токсичні речовини небезпечні, такі, наприклад, як важкі метали, це кадмій, свинець, ртуть, і вони можуть потрапляти, якщо ми викидаємо їх на звичайне сміттєзвалище, можуть потрапляти у ґрунти, звідти у підземні води і у річки. Ми їх збираємо вдома і в смітник не викидаємо. Викидаємо в контейнер. Представниця Офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каретун розповідає, у гуфі-центрі дорослим і дітям показують, як із органічних відходів можна зробити добриво для кімнатних квітів чи грядок, та куди в Хмельницькому можна викинути небезпечне сміття. В місті Хмельницькому екобус працює з 2018 року. Майже 4 роки роботи екобусу зібрано 12 тонн батарейок. За минулий рік зібрано близько 5,5 тонн батарейок. Всі ці батарейки наразі йдуть на підприємство ТОВ «Екологічні інвестиції». Частина батарейок, на жаль, складується, тому що в Україні немає потужностей по переробці батарейок. Проте вже частина батарейок, які були зібрані також хмельничанами, була передана на переробку в Румунію на завод «Грінві». За її словами, відсортоване сміття можна завозити в Центр управління відходами. Обліковий центр Віталій Осика каже, тут відходи сортують. Речі в доброму стані можна тут брати безкоштовно.